Шок, тем более, что врачи забігали. Хочемо поздравити, знайшли третє. Те, що Наталя стане мамою трійні, для неї та її чоловіка стало справжньою несподіванкою. Протягом усієї вагітності подружжя чекало на двійню дівчаток. Їм навіть придумали майбутні імена – Даша та Маша. Втім, під час останнього ультразвукового дослідження родина отримала неочікувану звістку – у вас буде трійня. Троє сестричок з'явилися на світ в результаті кесаревого розтину 5 днів тому. Наталя була на 7-му місяці вагітності. До родів один день. 18. Я за день до пологів дізналася, що буде трійня. Це було 18-го, а 19-го я народила. Був 31-й тиждень вагітності. Найбільша народилася 1 кілограм 420 грамів. Одна – 1 кілограм 340 та 1 кілограм 95. Від дівчаток Наталя не відходить ні на крок. Наразі дітка перебувають у відділенні інтенсивної терапії обласного перинатального центру. Сюди через карантин нікого не пускають. Тож батько поки бачив малечу лише на світлинах та відео. Як назвати дітей, родина ще не вигадала. Втім, зізнається Наталя, їй до вподоби незвичні імена. Маша, Даша, щоб... Маша та Даша вже не підійде. Для трьох захотілося, щоб більш незвичне. У нас взагалі ніколи в родині не було трійнят. Навіть двійнят не було. Зовсім не очікували. Всі дуже радіють, навіть жартують. Мовляв, чоловік не втік, не втік. Лікар-анестезіолог відділення інтенсивної терапії новонароджених Андрій Лобанов розповідає, народження трійні в перинатальному центрі – явище нерідкісне. Такі дітки періодично народжуються. Стан їхній зазвичай буває різним. Все залежить від терміну гестації, в якому вони народжені, ці дітки. В даному випадку ця трійня народилася недоношеною. 31 тиждень гестації – це все-таки мало. І з народження їх стан був тяжкий. Вони потребували дихальної підтримки. Особливо друга дівчинка з трійні, вона знаходилася на штучній вентиляції легень з народження. Вони отримали препарат Куросурф, це сурфактан-замісна терапія у нас у відділенні. Зараз вони знаходяться в тяжкому стані, але з позитивною динамікою. Відлучаємо їх від дихальної підтримки, забезпечуємо повністю їх терапією необхідною. Велика надія на те, що вони будуть достатньо хорошими дітками. Наразі дівчатка перебувають в ось такому спеціальному боксі. Їх випишуть, коли їх стан здоров'я стабілізується і коли вони наберуть необхідну вагу. Вдома новонароджену трійню чекає батько та ще четверо сестричок – 6, 8, 16 та 18 років. Мешкає родина в селі Новопавлівка Оріхівської ОТГ. Наталя каже, відтепер з 7 дітьми мріють про нове житло, адже стара домівка для великої родини буде замалою. Юлія Сенек, Владислав Кищук. Новини на Суспільному. Запоріжжя.